Потужний шторм Глорія вже четверту добу лютує в Іспанії. На країну обрушились величезні хвилі, шквальні зливи, снігопади. Ураган вже забрав життя 9 людей. Один з них – українець. Це 55-річний чоловік з Валенції. Про наслідки руйнівної стихії в наступному сюжеті. Потужний шторм Глорія вже четверту добу лютує над територією Іспанії. Він приніс із собою сильний вітер з поривами до 130 км за годину, зливи, снігопади та аномально низьку температуру. У Барселоні жителі ледь переміщаються вулицями. Усюди повалені дерева, на набережній кам'яні брили, винесені на берег величезними хвилями. Розташовані неподалік Жироні, рівень води в міській річці різко піднявся. Місцеві жителі побоюються, що найближчим часом вона може вийти з берегів і затопити підвали і перші поверхи будівель. Сотні тисяч людей залишилися без електрики. Зараз, хоча вода і піднялася, я спокійна. Що буде завтра, не знаю, але сьогодні ситуація не така критична. Якщо бути обережним та вживати запобіжних заходів, в принципі, нічого серйозного не повинно статися. Набагато південніше в місті Кульєра на пляж прибій викинув сотні мертвих рибин. Туристи з Великої Британії, що зупинилися тут в своєму трейлері, розповіли, минула ніч була однією з найстрашніших в їхньому житті. Це один із найлютіших штормів, які мені довелося пережити. Вода підступила до трейлера. На щастя, рятувальники прибули вчасно. Жахлива ніч і жахливий день. Ми не бачили сонця вже кілька днів. А гірські райони країни засипало снігом. Через снігові кучугури заблоковано більш як 2,5 тисячі кілометрів автошляхів. Нам довелося провести тут кілька днів. Хотіли виїхати, але не змогли, бо снігу все прибуває. Завтра подивимося, чи зможемо нарешті вирушити додому. Через негоду усі надзвичайні служби працюють у посиленому режимі, а влада закликає мешканців 30 провінцій бути готовими залишити свої домівки будь-якої миті. Аліса Орлова, новини телеканал Інтер.